Ірландія звільнила Санта-Клауса від карантину та 14-денної самоізоляції. Таким чином він зможе вільно подорожувати країною. Можна було би винятково усміхнутися, але таку заяву зробив аж сам міністр закордонних справ країни, наголосивши, що подорожі Санти мають виняткове значення і повинні відбуватися, незважаючи на пандемію. Водночас геть незрозумілим лишається питання, чи вдасться українцям справді зі святковим настроєм зустріти Різдво та Новий рік через той такий коронавірус. Влада пропонує суворий карантин саме на святковий період. Які вже тепер будують оригінальні плани святкувань українці, з'ясував Раміль Єнікеєв. Зустрічати Новий рік у Карпатах – такі плани на 31 грудня в Олега Борисова. Він каже, поїздку запланували з друзями заздалегідь, забронювали невеличкий будиночок. Після новин про можливий локдаун стало зрозуміло, відпочинок може скасуватись. Нам передзвонили з готелю і сказали, що можливо, якщо буде повний локдаун, ми вам повернемо кошти. Олег зізнається, якщо не вдасться поїхати, Новий рік зустріне вдома. Олександр Алимов – співзасновник туристичної компанії, яка для зустрічі Нового року пропонує вже готові тури в Карпати. Він каже, поки що продажі не припиняють і сподіваються, що готелі і лижні курорти таки працюватимуть. Коли був предыдущий локдаун, нас клієнти не попросили назад гроші. Тобто ми как бы, чесно сказали, що гроші заморожені. І ми просто дали можливість клієнтам поїхати чуть позже. Гучні бенкети і застілля в ресторанах цьогоріч також наразі під питання. Усама Кафа – власник мережі ресторанів у столиці. У них є відділ, який організовує івенти, зокрема, і святкування новорічної ночі. Утім, цього року заздалегідь програму на 31 грудня ще не планують. Зараз дзвонять, спрашують. І новогодні праздники, і всі практично люди, наші постійники, звісно, чекають інформацію. Ми говоримо, давайте чекати початку декабря і будемо. Ближче к дате будемо розмовляти. Якщо локдаун таки запровадять і ресторани не працюватимуть, його заклади прийматимуть замовлення тільки на винос. При повному локдауні, коли ще й скасують внутрішні перевезення, українці змушені будуть сидіти вдома. Владиславі таке не вперше. Через чергування на роботі вона так зустріла і минулий Новий рік. Що на год я морська свинка моїх друзів, тому що вони якраз в Таїланд літали. Цьогоріч Владислава також працюватиме 31 грудня. Поїхати до родичів у Запоріжжя не встигне, тож новорічну ніч зустрічатиме в Києві онлайн із мамою. Без 15, десь 12 ми включаємо скайп або телефонну зв'язь, і ми зазванюємося. Тобто так і їй добре, і мені добре, і щоб не їхати. Нині відпочинок за кордоном чи подорожі всередині країни українці вже не планують заздалегідь, як це було торік. Тому визначити наперед попит нереально. Планують більшість турів на ближайшее время. Все-таки нервозність, неопределенность присутствують. Серед країн, куди купують мандрівки українці, туристичні компанії виділяють Єгипет, Арабські Емірати та Туреччину. Причому останню не через пляжі. Вона розвиває гірськолижний туризм, аби скористатися закриттям Австрії, Франції чи Швейцарії. Не Альпи, звісно, але оскомину в катаннях збити можна. Проте, чи й ці надії не перекреслить локдаун, невідомо. Страховки від локдауна я не слышав. Можливо, таку і зроблять. Є страховки в случае невозможності полетіти. Із-за коронавірусу, наприклад. Раміль Єнікеєв, Ігор Ковальчук, Артем Ващенко. Спецкор 2+2.